У Сергія Дичика залишилася дружина Олена та двоє синів. Старший – 18-річний Тарас – студент аграрного університету. Молодший Олексій навчається у 3-му класі, розповідає голова Волочиської спілки воїнів АТО Сергій Чиш. Та додає, Сергій – вже 19-й боєць Волочиського району, який загинув у російсько-українській війні. У нас вже якась сумна традиція, що ми розпочинаємо наш район. В тому році в нас був Коля Голубів, якого хоронили, той загинув 1 січня, зовсім молодий хлопець, якому тільки 20 років виповнилося, цей раз вже Сергій. Односельчанин Сергія Дичика Петро Кравець каже, що чоловік в армію пішов сам, служив за контрактом. Хороший хлопець, робив колгосп, шофером був, бригадиром трохи був, тракторів бригади, так робив кругом, що він робив, там на скорій помощі робив. В армії, я так чув. А потім вже покинув, там більше платяди, в розвідку він пішов. І так він, так хороший хлопець, що відзивний такий. Кожну послухає, кожну що. Шкода, двоє дітей. З міста Дубно Рівненської області, де розташовується 130-й розвідбатальйон, віддати останню шану герою приїхали місцеві жителі та побратими. Приїхали сюди, щоб дійсно віддати останню шану нашому герою, який перебував у місті Дубно, а зараз в цей час, коли вони переїхали з осені на схід України і там перебували, приїхали також з військової частини. Наші люди, які сьогодні розташовані тут в Дубно. Сьогодні на Хмельниччині хоронять двох бійців, що загинули на сході під час виконання бойових завдань, каже координаторка Центру допомоги учасникам АТО Хмельницької області Наталія Дзекар. У нас загинуло два Сергії, привезли нам двох Сергіїв, котрі загинули в російсько-українській війні цього року вже. Померлих і загиблих в Хмельницькій області на сьогоднішній день приблизно 316 чоловік. Неля Шпулак, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.